На вулиці фотографувалася, дитина грала, ми сфотографувалися. 28-річна Надія показує світлини із загиблим чоловіком. Смерть батька, 3-річний Микола, переніс важко, тому потребував підтримки та уваги. Йому складно. Він після цього почав надто бути капризним. Він весь час хоче до себе уваги надто багато. І завжди все хоче. Зі спортивної руханки починається курс з реабілітації малечі. 5 дітлахів віком від 2 до 6 років за годину мають відвідати декілька розвиваючих локацій разом із фахівцями-дефектологами. Хмарки теж прокидаються. Отак гупають. Це вже друге заняття з фахівцями. Перше було проведене для адаптації вихованців до нового оточення. Сьогодні ж у розкладі – розминка мовного апарату, робота із солоним тістом та фізичні активності. Дітям спочатку знімають емоційне напруження, далі вчителі-дефектологи та практичні психологи з логопедами працюють із захворюваннями. У кого тут очі? Діма знає, де очі, а у Кирила де очі? Трошки заспокоїтися. Трошки перелаштуватися, трошки розгрузити їх нервову систему. Ви знаєте, що діти зараз дуже тривожні, дуже тривожні. Деякі діти, переживаючи за своїх тат, перестають розмовляти, мами скаржаться, дуже погано сплять. Тому ми, як психологи, допоможемо діткам в цьому. У коворкінг-центрі діти залучаються до сучасних методів реабілітації, досліджують навколишній світ за допомогою світлових мультимедійних систем, грають в мовні ігри з вчителями, аби краще розмовляти. Парканчик, ми посміхнулись і показали свої зубки. Так, як і було заявлено ще з початку проєкту, тобто заняття проходить два рази на тиждень, це вівторок та четвер. Тому саме ми орієнтуємося на ці дні. Щодо кількості занять, це не є, немає ніякого обмеження, тобто це все є за потреби. Якщо батькам, діткам цікаво, то вони можуть відвідувати. Я думаю, що термін даного проєкту є довготривалим. Батьки вихованців вже оцінили роботу закладу. Мені все сподобалося. Дитині, звичайно, більше сподобалася сенсорна кімната. Ліпити йому сподобалось. І, звичайно, кабінет дефектолога. Долучитись до занять центру можна, пройшовши анкетування на фейсбук-сторінці Ірцинки або у дитсадках міста. Олексій Меркулов, Юрій Коропалов, телевізійні новини, CBN.